Музей писанки збудований 21 рік тому. Висота архітектурної споруди – 14 метрів, а діаметр – 10. До музейної колекції входять більше 12 тисяч унікальних писанок та декоративних яєць. Директорка Національного музею мистецтв Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук зазначила, що роботи з реконструкції розпочалися ще минулого року. Тоді за кошти меценатів вдалося відновити фасад музею писанкового розпису. Вона й розповіла про те, що зараз там відбувається. У нас зроблено повністю демонтаж і монтаж підлоги у круглому залі. Ми замінили дерев'яну підлогу на підлогу керамічну, що відповідає нормам і вимогам, скажімо, музейних об'єктів, безпеки їхньої. Іде ремонт підлоги у коридорі другого поверху, а на першому поверсі відбуваються ремонтні роботи. Це є у санвузлах. Очільник Коломийщини зазначив, що він щотижня перевірятиме стан виконання робіт на об'єкті, бо має відповідне доручення від голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Реконструкція нашого музею писанкового розпису біля 7 мільйонів гривень. Ці гроші в основному будуть фінансуватися з державного бюджету. Зразу треба, щоб роботи виконувалися якісно, роботи виконувалися згідно графіку. Ми плануємо, щоб цього року роботи всі були виконані, і до кінця року ці будівлі були введені в експлуатацію. Також голова та директорка відзначили, що проводяться ще й благоустрій території навколо музею писанки. Поруч із спорудою встановили постамент. На ньому музейники розмістять інформацію про візитівку Коломиї. Відкриття оновлених виставкових залів буде приурочено до 30-ї річниці незалежності України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».